У вересні 2015 року графством Ренфрю, що у канадській провінції Онтаріо, пролетіла жахлива звістка. Вулицями містечок їздив чоловік зі зброєю. Він заходив у будинки і вбивав жінок, після чого безслідно зникав. Поки поліція з'ясовувала, чому він це робив та як обирав собі жертв, людям надіслали сповіщення ні в якому разі не покидати домівок, а також зачинити всі магазини, заправні станції та урядові установи округу. – 22 вересня 2015 року о 8:52 на пульт диспетчера 911 надійшов дзвінок з селища Вільно. Жінка, яка телефонувала, повідомила, що щойно стала свідком вбивства. На її очах була вбита її сестра, 36-річна Анастасія Кузик. За півгодини на 911 надійшов ще один дзвінок з повідомленням про вбивство 48-річної Наталі Вармертам у селищі Фоймаунт, що у 30 хвилинах дороги автомобілем від попереднього місця злочину. Телефонував син вбитої жінки, який за схожих обставин врятувався, вибігши з будинку. Коли поліція вже працювала на місцях попередніх злочинів, надійшло третє повідомлення про вбивство 66-річної Керол Калетон, яка була знайдена задушеною у власному будинку біля Комберміра, що у півгодинах дороги автомобілем, але в іншому напрямку. В третьому випадку жертва не була вбитою зі зброї. Також всі три жінки мали різний вік. Проте поліція досить швидко встановила, що до вбивства причетний один чоловік, тож справи об'єднали, а вбивцю оголосили в розшук. Поліцією негайно був створений командний пункт, який тримав у курсі справ усіх залучених до операції. На пошуки стрільця відправилися кілька десятків патрулів та пара гелікоптерів. Тим часом поліцейські опитали свідків та встановили ім'я підозрюваного. Декілька патрулів відразу ж відправилися за його адресою. Звісно ж, вдома стрільця не було. Щоб позбавити його можливості втекти, поліцейські заблокували всі виїзди з округи. Гелікоптери кружляли над лісами в пошуках автомобіля. За декілька годин, завдяки відстеженню мобільного телефону, вдалося встановити місцезнаходження підозрюваного. Згодом в полі серед дерев помітили автомобіль. Перед тим, як заарештувати вбивцю, поліцейські вирішили зателефонувати чоловікові і запропонувати здатися. На його щастя, він прийняв дзвінок. Поліцейські повідомили, що тримають його в полі зору, тож йому не вдасться далеко втекти. Підозрюваний вирішив не приймати пропозицію поліції. Він поклав слухавку і сховався серед дерев. Деякий час люди з командного пункту намагалися встановити з ним зв'язок. І зрештою його вдалося вмовити, і він з піднятими руками вийшов у поле, де його закували у наручники. Затриманим був 60-річний Басіл Боруцький, який у минулому декілька разів відбував покарання за домашнє насильство. Він, як виявилося, знав усіх трьох вбитих жінок, адже з кожною з них колись мав стосунки. Відразу після арешту Боруцький почав запевняти поліцію, що нічого поганого не робив, а тим більше нікого не вбивав. Пізніше він взагалі відмовився щонебудь казати. Він просто сидів і мовчав. Спочатку його намагалися допитати детективи поліції Онтаріо, потім спробували розговорити поліцейські із сусіднього округу, але ці декілька спроб провести допит завершилися невдачею. Нерідко вбивці поводяться саме так, тому в правоохоронній системі працює ціла наука, яка спеціалізується на психології злочинців. Для допиту Боруцькі вирішили залучити експерта своєї справи. Мене звати Келлі О'Ніл. Я детектив поліції Онтаріо з відділу цивільних наук. Просто щоб ви знали, у цій кімнаті проводиться аудіо і відеозапис. Ось ці чорні кульки в кутах. І ще тут є диктофон. Це на випадок технічної несправності. І оскільки ми в поліцейській дільниці, нас записують скрізь, де б ми не були. Це щоб ти знав. Мене попросили сьогодні прийти і поговорити з тобою, Басіл. Я маю багато завдань на сьогодні.
Але найважливіше, я відповідаю за те, щоб ти точно розумів, що тут сьогодні відбувається і що буде відбуватися. Знаю, з тобою працювали інші офіцери, не лише з Онтаріо, а й з поліції Оттави. Хочу бути впевненим, що не виникне непорозумінь у нашій розмові сьогодні. Тож хочу знати, чи ти розумієш, чому ми тут саме зараз, Безіле. Можна називати тебе Безілем? Басіл, Басіл? хочеш змусити мене сказати щось, а потім висунути звинувачення. Ну, це не зовсім так. Мені потрібна правда. Але моя головна мета – переконатися, що твої права як громадянина Канади виконуються. Окей? Це, перш за все, функція номер 1 у моїй роботі. Як я розумію, ти сьогодні тут, тому що вчора тебе заарештували за 3-кратне вбивство. Як я розумію, що 3 вбитих – це Керол Калетон, Анастасія Кузик і Наталі Вармердам. Це 3 вбиті особи. Ось чому ти сьогодні тут. Ось чому тебе заарештували. І це те, про що я збираюся з тобою сьогодні поговорити, добре? Сьогодні пополудню слухання про звільнення під заставу. Якщо у тебе виникнуть якісь запитання під час розмови, Басіле, ти просто запитуй, добре? Я послухаю. Перепрошую, не почув. Сказав, що послухаю. Гаразд. Ти розумієш все щодо звинувачень, які висувають проти тебе? Чи є у тебе запитання з цього приводу? Ні. Я нікого не вбивав. Окей. Боруцький продовжував свою гру. Він здебільшого не відповідав на запитання, скаржився на здоров'я і просив зателефонувати лікарю. Очевидно, таким чином він просто хотів уникнути допиту. Тож твоє право поговорити з адвокатом. І якщо ти хочеш це зробити, я можу влаштувати дзвінок. Ти можеш поспілкуватися зі своїм власним юристом. Ти також можеш поспілкуватися з іншим адвокатом або з тим, які готові допомогти тобі безкоштовно. Ти мене розумієш, Басіл? Який сенс? Це не має значення. Це має значення для мене. Це ти розумієш? Це для тебе має сенс? Ні. Що саме не має сенсу? Корупція. Зателефонуй корумпованому брехуну та поговори з ним. Знаєш, я абсолютно готовий поговорити з тобою про твої почуття щодо корумпованої системи, в якій ми працюємо, якщо ти так вважаєш. Але ти можеш поговорити з адвокатом. Я хочу переконатися, що це тобі зрозуміло. Отже, ти хочеш поговорити з адвокатом прямо зараз? Я не хочу мати справу з жодними шахраями. Чи є щось з того, що я сказав, чого ти не розумієш? Або у тебе є запитання? Можливо, тобі байдуже, я це розумію. Але для мене важливо, щоб ти принаймні визнав, що розумієш, що я кажу і що говорю чітко. Чи знаєш ти, що таке безпідставне переслідування? Здається, я вже чув цей термін. У всякому випадку ти... Що? У мене немає причин з тобою розмовляти. Ну ти не мусиш говорити зі мною, правда? І як я вже казав, я не прокурор. Мене цікавить, чи твої права були виконані і твої потреби задоволені.
Те, що з тобою поводяться чесно і по-людськи. І я сподіваюся, що, як і завжди, сьогодні я добре виконую свою роботу. Чи можеш сказати, чи є щось, чого я не зробив, але міг би зробити? Що я міг би зробити, Басіл? Як думаєш, я все добре роблю? Ти марнуєш час. Ні, я взагалі не витрачаю свій час. Марнуємо мій час. Що ж, ти можеш так почуватися, але, як я вже казав, я розумію, що ти в цій ситуації. Я впевнений, що ти не хочеш бути тут. Я теж не обов'язково повинен бути тут, у цей момент. Я був у Садбері і виїхав у першій годині ночі, щоб поговорити з тобою. І перше, що я повинен зробити, коли потрапляю у подібні ситуації, це переконатися, що з особою, з якою я розмовляю, належним чином поводилися. Боруцький сказав, що його перша дружина мала родичів у поліції і сфальсифікувала справу проти нього, звинувативши його у домашньому насильстві. Сам він нібито дуже її боявся і не раз ховався від неї, бо думав, що дружина хоче його побити. Однак виявилося, всі інші жінки, з якими пізніше цей чоловік мав стосунки, через деякий час також скаржилися на чоловіка до поліції і навіть через суд домагалися забороненого припису. Ніколи за свою кар'єру я не розмовляв з жодним вбивцею, який би прокинувся одного дня і вирішив, що збирається піти і вбити когось. Практично кожен з них опинився в ряді обставин, які не міг контролювати, і реагував, як правило, погано, і щось траплялося. Завжди є виправдання, завжди є причина. І незалежно від того, визнаєш ти це чи ні, ти маєш можливість сказати, чому ти це зробив. Це важливо, оскільки, як я вже сказав, це дозволить спільноті отримати певне розуміння того, чому ти це зробив. Тому що люди просто накрутять і матимуть лише свою думку, що є поганим для тебе. Але коли ти поясниш, чому ти це зробив, тоді вони зможуть отримати оцінку того, як розвивалася ситуація. І іноді вони навіть можуть побачити себе в такій самій ситуації. О, так, якби це був я, можливо, я б відреагував так само. Це має значення лише для тих, кому не байдуже, що хтось про них думає, тому я поставив тобі це запитання. З мого досвіду також видно, що люди кажуть, що їм байдуже, що подумають інші. Зазвичай це неправда. Для тебе було важливим зробити те, що ти зробив, тому тобі важко буде переконати мене, що тобі байдуже, що подумають про тебе люди. Я впевнений, що ти якось образився, і тому так відреагував. І ти не перший, хто це зробив, і не будеш останнім. Ти не спиш, Басіл? Ні. Маєш до мене запитання? Ні. Я не розумію, про що ти говориш. Для мене це взагалі не має сенсу. Можливо, потрібно щось роз'яснити? Я розмовляю занадто швидко. Я чітко говорю. Мені байдуже, що подумають люди. Боруцький вперто продовжував заперечувати свою причетність до вбивства 3 жінок. З усім цим його допит був лише дотриманням інструкцій, адже проти нього було чимало доказів, яких і без його зізнання вистачило б для суду. Камери відеоспостереження зафіксували, як Боруцький виїхав з дому о 7:36 ранку. Він був одягнений в камуфляжній шапці та штанях і мав із собою обрізану помпову рушницю 12-го калібру, а також набої. Виглядало так, ніби чоловік збирався на полювання. Я не знаю, наскільки широко ти розумієшся у поліцейських розслідуваннях, але в принципі як це працює. Розслідування схожі на великий пиріг. Можеш собі уявити пиріг. І цей пиріг розбитий на різні частини. Деякі великі, деякі маленькі.
Але всі вони складають весь пиріг. А весь цей малюнок – це і є розслідування. Це правда про те, що сталося з тими 3 жінками. У іншому шматку пирога ми маємо такі речі, як судові докази. Добре? Маємо наших, як ти бачив в CSI, офіцерів поліції, які ходять і збирають свідчення, докази на місцях злочину, ДНК, фотографії, одяг для аналізу. Потім у нас є інша частина пирога, яка включає такі речі, як записи телефонних розмов, з мобільних телефонів дістануть всі текстові повідомлення, які входили і відправлялися. Далі ми матимемо іншу, більшу частину пирога. Це судово-медичні докази через патології. Добре? Центр судово-медичної експертизи проведе розтин жертв і з'ясує, як саме їх убили і яка точна причина смерті. Патологоанатом пояснить все дуже детально. До всього цього ми матимемо слова свідків. Поліція зараз обстежує околиці і збирає показання свідків від, ймовірно, сотень людей. І тоді ми матимемо таких людей, як я, з біхевіористських наук, які будуть висловлювати свої думки, проводити певні інтерв'ю, тому що ми маємо великий досвід спілкування з людьми в таких надзвичайних обставинах, як ти зараз. І тоді ми матимемо коронних прокурорів, які розглядатимуть наше розслідування. Вони дадуть пропозиції керівникам справ або детективам-інспекторам, які спеціалізуються лише на розслідуванні вбивств за останні 90 років. А потім у нас буде ще один розділ, присвячений переважно сім'ям жертв, хто внесе свій внесок у втрачені життя та те, як це вплинуло не лише на їхні родини, а й на їхній рід в цілому. І остання, маленька частина пирога – це басілик. Це дуже маленька, тонка частина порівняно з усіма іншими. Тобі не потрібно відкривати очі і дивитися на це, тому що я впевнений, ти можеш уявити, як виглядає шматочок пирога. Це правда. І це те, що ти особа, яку звинувачують. Це твоя частина. Це твій внесок у пиріг. І в основному відбувається так. По-перше, коли ти не говориш правду або коли брешеш, що ми робимо? Ми беремо всі ці інші частини пирога і використовуємо їх, щоб показати, що ти не казав чогось або збрехав. І що відбувається далі? Ти втрачаєш довіру. Іноді цей шматок пирога може бути взагалі порожнім, тому що ти можеш робити те, що робиш зараз, і взагалі нічого не говорити. І це цілком нормально, тому що це твоє право. Але ризик полягає в тому, що ми знову повертаємося до всіх цих інших частин пирога і використовуємо їх, щоб довести свою правоту. Інший варіант полягає в тому, що ти фактично скористаєшся цією можливістю, щоб розповісти свою версію історії та пояснити, чому ти забрав ці життя. У цьому випадку ми впевнимось, що це правда, і тоді нам не потрібні всі інші шматки пирога. Розумієш, це твоя історія проти всіх інших, які приймають рішення про тебе і думають, який ти чоловік. Ось про що я. Хочу, щоб ти подумав, Басіл. А я хочу, щоб ти розглянув минулі звинувачення, висунуті проти мене тими жінками. І я хочу, щоб ти провів належне розслідування з точки зору того, що насправді сталося, а потім провів повторний розгляд, справедливий суд, і тоді ми поговоримо про реальність. Тому будь-яку інформацію, яку ти хочеш від мене, ти можеш отримати, просто провівши належне розслідування мого минулого. Мене двічі посадили неправомірно, а тепер піди туди і дізнайся. Доведи, що ти хороший поліцейський. Піди і дізнайся, чому це не так. Це не важко. За що ти сидів у в'язниці? Тобі не потрібно дуже старанно шукати, щоб зрозуміти, що Баазіл не повинен був сидіти у в'язниці. Після того, як ти це зробиш, продовжимо розмову. Будь ласка, розкажи мені, що розслідувати? Не вважай мене за дурня.
Ти точно знаєш. Я не знаю, Басіл. Мені не потрібно вважати тебе дурним. Я не знаю, у чому тебе звинуватили. Мені здається, що ти дурний, коли говориш зі мною так. Просто піди туди, не поводься так, ніби ідіот. Реальність полягає в тому, що 3 жінки мертві. І тепер ти говориш про те, як багато років тому тебе скривдили. Це ти почув? Це ж ти казав. Ні, не казав. Ти кажеш, мені не ясно. Я питаю тебе, а ти не кажеш. Ти просто танцюєш навколо цієї проблеми. Ти справді це так сприймаєш. Ти говориш про зловмисне судове переслідування як жертва. Якщо ти жертва в цьому, чому не хочеш розповісти мені про це? Що ти хочеш, щоб я з цим зробив? Я не збираюся бігати і шукати картотеки. Я тут не для того, щоб робити це. Ти насправді не хочеш, щоб я це робив, бо якби ти просто розповів мені, то заощадив би багато часу. Ти освічена людина, релігійна, тому ти знаєш, що іноді світ влаштований не так. У тебе є чітке розуміння картини, яку я щойно намалював. Дай мені спокій. Я розумію різницю між хоробрістю і мудрістю. Прочитай документи і подумай про це. Повертаючись до справи, Басіл, причина, чому я пояснював, як працює розслідування, полягає в тому, щоб ти про це подумав. І це може бути єдина цінна річ, яку ти візьмеш з нашої розмови сьогодні. Насправді, мені більше нічого не потрібно, оскільки в певному сенсі я виконав свою роботу. Я був тут, простежив за тим, щоб тебе нагодували, намагався подбати про твої медичні потреби і дав можливість висловитися. Найближчим часом люди будуть приймати рішення щодо тебе. У дуже наближеному майбутньому люди, такі як головні слідчі, прокурори, якогось дня суддя і журі присяжних. Спільнота та твої ровесники будуть приймати рішення про тебе і те, як ти поводишся. Це станеться. Я хочу, щоб ти подумав про це, так ніби ти на їхньому місці. Так ніби ти дивишся на це розслідування, ніби обираєш звинувачення проти себе. Що б ти думав про це? Як би себе представив? Ти розумний хлопець. Що б ти зробив, якби дивився на це збоку? Чи не хотів би ти сісти і подивитися це відео, де ти говориш про те, що я не знаю, як скільки років тому якесь розслідування пішло не так? Коли ти тут заарештований за вбивство 3 жінок, це те, що ти хотів би побачити на відео? Чи хотів би побачити на відео, наскільки безтурботно та байдуже ти зараз дивишся на ці камери, коли 3 жінки мертві, бо ти їх убив? Безтурботно. Це прикметник, який спав мені на думку прямо зараз. Дуже радий за тебе. Тобі не потрібно радіти за мене, тому що коли я закінчу тут, Басіл, коли я закінчу з тобою розмову, я встану і вийду з цієї кімнати і перейду до наступної справи, і я не буду думати про це, тому що є багато інших випадків, подібних до цього. Це може бути унікальна можливість для тебе, але не для мене. Це не перша моя справа, окей? Коли я вийду з цієї кімнати, і ми закінчимо сьогоднішню розмову, твоя можливість, щоб заповнити цей пиріг, зникне. Був би з адвокатом. Був би з кимось, хто б мене представляв. Я не зрозумів, Басіл. Що з адвокатом? Буде хтось, хто представлятиме тебе? Повинен бути, коли я б розповідав свою історію, але брехун не буде мене представляти. А ти мене не представляєш. Ти представляєш диявола. Ні, я представляю правду. Я представляю 3 мертвих жінок. Якби ти хвилювався, пошукав би 2 твої колишні. 3.
3? Я не думаю, що Наталі була твоєю колишньою. Я прожив з нею 3 роки. Про що ти взагалі говориш? Заплатив за половину ферми, на якій працював. Перепрошую, Анастасія, та, що відмовила тобі. Відмовила мені. Вона набагато молодша від тебе. Ти не перший чоловік, якому відмовили. Мені не відмовляла Анастасія. Я зустрічався з Керол Калетон і працював в Анастасії. Окей. Вона була мені подругою, як дочка. Брехала в суді. Іноді люди не кажуть правди. Вона багато брехала, а адвокат сказав, брехня – це нормально. Це була її кінцева заява. Тому ти її. Який сенс звертатися до суду, коли там можна брехати? Тому ти вбив цих жінок, тому що вони не були покарані судом, вони брехали і уникали відповідальності. Якщо ти справжній поліцейський, ти повинен знати, що люди, які використовують систему, винні. Це правда, але це не наш обов'язок ходити навколо і творити правосуддя. Не в твоїх руках. Оце реальність. Я був у в'язниці за ніщо. Людина, яка мене звинуватила, повинна була постати перед судом. Що ці жінки зробили тобі, що ти вирішив їх убити? Це сьогодні головне запитання. Я сидів у в'язниці ні за що, і це не має для тебе жодного значення. Зараз ні. Тому що нетривале ув'язнення – нічого у порівнянні зі смертю, як думаєш? Я думаю, що це дуже важливо, коли невинна людина потрапляє у в'язницю, а поліція нічого з цим не робить, не проводить розслідування. Їх це не цікавить. Ти серйозно? Чому ми повинні щось з цим робити, коли у нас є ти? Я не маю жодного поняття, чого ти від мене хочеш. Я не знаю, помітив ти чи ні, але запитання, яке задаю цілий день, весь цей час, який ми тут провели, це чи вбивав ти цих 3 жінок, розумієш? Ти зробив це, це ясно. У цьому розслідуванні і свідки, і докази. Я не питаю того, що мене не цікавить. Це мене не хвилює. Старе, це вже не важливо. Це запитання для дискусій. Боруцькій було заборонено судом керувати автомобілем, тому він позичив у сусідки машину і поїхав до найближчої заправки, де його теж зафіксували камери відеоспостереження. Почекавши деякий час на стоянці біля заправки, Боруцький поїхав до будинку Керол Калетон. Вони з Керол були у стосунках пару років тому, і на початку 2015 року він знову з'явився у її житті, запропонувавши зробити ремонт у її будинку перед продажем. Жінка погодилася, оскільки за рахунок цього могла б заощадити трохи грошей. Проте згодом вона пожалкувала про своє рішення, адже Боруцький дуже дивно проявляв свою допомогу. Незадовго до смерті жінка розповіла друзям і колегам, що її дратує те, як Боруцький робить ремонт у її будинку. Він починає нову роботу, не завершуючи попередню. Він поводиться так, ніби він там господар, з'являється без попередження, намагається контролювати її і слідкує за нею. Він влаштовує сцени ревнощів, хоча про відновлення стосунків вони ніколи не розмовляли. Жінка також сказала, що боїться його після того, як він позривав і скидав у човен квіти, які він сам посадив. Це сталося після того, як він побачив, як Керол сіла на коліна іншого чоловіка. Він також написав Керол більше сотні текстових повідомлень. У відповідь жінка написала лише 15. Всі вони були приблизно з однаковим текстом. Прохання не турбувати її. Буквально за день до вбивства Боруцький знову побачив Керол з чоловіком. Того вечора він надіслав їй 6 повідомлень поспіль. Я ніколи в житті не знав справедливості. З того, що ти розповідав, Наталі і Анастасія вписуються у це. Але до чого тут Керол? Те саме.
В якому сенсі? Що вона тобі зробила? Чи теж висунула проти тебе якісь неправдиві звинувачення? Брехня через гроші. Брехня через роботу. На Наталію я витратив як мінімум 200 тисяч. Вона навіть не працювала. Вона жила за рахунок мене. Я працював на тій фермі 3 роки. Ремонтував, змінював ферму. Я робив все, що вона хотіла. А потім судова система сказала їй, щоб вона воювала зі мною, щоб отримати всі гроші, які фактично були моїми. Взагалі-то вона була моїм адвокатом, коли дізналася, що я нічого не отримаю від дружини, тому що суддя сказав, що він не вірить жодному моєму слову, але кожне слово, яке я говорив, було правдою Євангелії. Він вирішив не вірити, не бачити правду, не знати того. Сказав, я навіть не знав, що це можливо. Він віддав усе моїй дружині. Він змусив мене викупити мій мисливський будиночок. Тож я не отримав нічого. Це був поворотний момент для Наталії, оскільки вона більше не могла взяти від мене грошей. Вона почала шукати когось іншого. Потім з'явилися фальшиві звинувачення. Вона знала, що це легко, оскільки щойно пройшла через систему. Вона просто звинуватила мене. Сказала, що я погрожував повісити її сина. Нічого такого я не робив. Я сказав їй, що він пройшов по кухонній підлозі, яку я щойно помив. Він йшов у кабінет. Потім озирнувся і знову пішов по підлозі. Так зробив 5 чи 6 разів. Я хотів вдарити його мокрою тряпкою по писку. Коли Наталія повернулася додому, я розповів їй. Він попросив вибачення? Так, вибачився. Хоча вона не казала йому вибачатися. Саме тому я почав здогадуватися, що вона його на це підмовляла. Не минуло багато часу, коли я сказав їй, що хочу назад свої гроші. Вона неабияк обурилася. Я пішов до її батька, а потім, ти знаєш, поліція звинуватила мене у тому, що я погрожував його повісити. Все, що я сказав йому, послухай, дитино, не будь таким спритним, бо повішаю тебе. Хіба за таке я заслуговую на в'язницю? Ні. Вона скористалася системою. Було ще одне звинувачення, якого я навіть не згадаю. Це була якась дурня. Вся та справа була дурня. Анастасія. Я зустрічався з Керол Колтон. Анастасія приходила. Я знав її довше, ніж Керол. І ставився до неї як до дочки. Вона була подругою. Жила в моєму будинку зі своїм хлопцем. Намагалася продати мою землю як нерухомість. Усі друзі приходили на ферму. Ферму Наталії. Мою ферму. Полювали з нами. Вона і Ерік. Були як друзі. Тому я пішов допомогти їй, оскільки вони з Еріком розлучалися. Вона сказала, що їй потрібна допомога, щоб поновити будинок. Я погодився і допомагав як міг. Закінчилося все тим, що я частково переїхав до неї. Я й далі утримував свій будинок. Але коли зимою було холодно, я часто залишався у неї. Люди, мабуть, казали, що між нами якісь стосунки, але це були плітки, бо була різниця у віці – 20 років.
Якщо ти мені не віриш, піди та поговори з моїм лікарем. Я сказав йому, що вона чогось хоче. Ходить біля мене оголена. Запитай у лікаря. Я пішов до нього і запитав, що зі мною не так, чому немає ерекції. Вона робить все, навіть сідала мені на коліна. Він сказав, Басіл, це психологічна проблема. Вона як донька. Її вік співпадає з віком твоєї доньки, тому ти її так сприймаєш. Але в суді, коли її запитали, чи були у нас стосунки, вона відповіла так. Вона сказала так. Це була брехня. Можливо, вона хотіла чогось більшого, коли намагалася розлучити нас із Керол. І зрештою вона це зробила. І Керол все це знала. І я хотів, щоб Керол звернулася до суду і свідчила, що вона знала все про Анастасію, і що я ставлюся до неї, як до доньки. Замість цього Керол пішла на зустріч з іншим чоловіком. Пізніше, коли я вийшов з в'язниці, Керол розійшлася з тим чоловіком. Я ремонтував її будиночок. Полагодив усе. Був там 2,5 або 3 місяці. При кожній нагоді ремонтував проводку, сантехніку, давав їй гроші. А вона збрехала мені. Сказала, що немає грошей. Я дав їй свою пенсію і навіть віддав їй свої збереження. Відремонтував весь будинок. Після вбивства Керол Боруцький викурив сигарету і залишив недопалок у кухонній раковині. Пізніше на ньому знайшли його ДНК, після чого він залишив машину своєю сусідкою у дворі вбитої жінки і автомобілем Керол поїхав на північний схід. Будинок Керол знаходиться далеко від дороги і від сусідніх будинків, тому не було свідків. Її тіло виявив агент нерухомості, який прийшов поговорити про продаж будинку. Тож всі ці жінки використовували тебе протягом багатьох років, і вони всі пов'язані, знайомі між собою, і завдали тобі стільки важких часів. Чому ти вважаєш, що повинен був взяти на себе цей тягар, щоб довести, що ти страждав, Басіл? Як я вже казав, це важкий шлях, який ти сам обрав. Чому ти тут? Робити це лише для того, щоб довести щось самому собі? Можливо, був інший спосіб? Я не знаю, про що ти кажеш. Який інший спосіб? Я не знаю. Поясни. Всі ці жінки якимось чином обманювали тебе. А ти вбив їх, щоб довести, що система правосуддя не працює. І той шлях, який ти обрав, матиме наслідки. Тож усі страждання, які ти пережив до цього моменту, мають справу до цих 3 жінок. Отже, з точки зору твоєї справедливості, Анастасія, Наталі та Керол, ти б сказав, що вбив чи замордував їх? Я вбив їх, тому що вони не були невинні. Вони були винні. Я був невинний. Я нічого поганого не зробив. Боруцький з Анастасією Кузик почав жити після того, як вперше розійшовся з Керол. Ці стосунки були нетривалими і закінчилися бурхливо. Новоспечений кавалер спробував задушити жінку і пошкодив її майно. За це був ув'язнений на трохи більше, ніж на рік. Потім був звільнений і отримав 2 роки випробувального терміну та довічну заборону володіння зброєю. Боруцький приїхав до будинку Анастасії близько 8:45 ранку. В цей час сестра вбитої жінки була на 2-му поверсі.
Вона почула, як Анастасія почала кричати на всю силу і просила допомогти. Коли жінка збігла вниз, побачила чоловіка, який сховався за дверима, і свою сестру Анастасію, яка лежала на кухонній підлозі і плакала. Щоб вибігти на двір, їй потрібно було пробігти повз нападника, тому вона, ризикуючи своїм життям, кинулася йому назустріч. У цей час чоловік різко схопився і вибіг на вулицю першим. За хвилину він повернувся зі зброєю. Сестра не стала чекати і щосили побігла за допомогою до сусідів. За декілька секунд вона почула звук пострілу. Коли вона телефонувала на 911, патрульні були неподалік, але коли приїхали на місце, Боруцький вже встиг поїхати. Куди ти їй вистрелив? Що ти маєш на увазі? В яку частину тіла? Не маю жодного поняття. Вона ухилялася за острівцем. За острівцем? На кухні був малий острівець. Вона стояла. Коли зброя вистрелила, вона впала. То було в будинку? Так, Перепрошую, просто ти казав, що вона вийшла на вулицю. так, але одразу увійшла, а я слідом за нею. То могло бути так. Вона відчинила двері і вийшла, побачила мене, розвернулася і пішла назад, а я за нею. Чи був там ще хтось? Там була ще одна дівчина. У її роті була щітка для чищення зубів. Сказала мені: «Ти хто? Я вб'ю тебе». І це все. Що було далі? Я знову запитав: «Боже, що мені зараз робити?» Бог сказав мені сідати в машину і їхати автострадою. Наталі Вармердам жила з Боруцьким після арешту і була його союзником у суді проти його першої дружини. Згодом ці стосунки, як і попередні, теж зіпсувалися. У липні 2012 року чоловік завдав шкоди майну Наталі та погрожував вбити її сина і собаку. Невдовзі він був засуджений за домашнє насильство, але менше ніж через місяць його звільнили, замінивши покарання дворічним умовним терміном. Також суд зобов'язав Боруцький виплатити жінці $92 тисячі. Після того, як Боруцький вийшов із в'язниці, Наталі боялася, що одного дня він повернеться, тому у наступні роки тримала біля ліжка тривожну кнопку та дробовик. На будинок жінка також встановила камери відеоспостереження. Одна з камер зафіксувала прибуття Боруцький до будинку о 9:31. Він спокійно увійшов всередину. На той момент Наталі з сином була вдома. Через 2 хвилини пролунав звук пострілу. І ще через мить нападник вийшов з будинку. Добре, я дозволю тобі закурити прямо тут, Басіл. Це для попелу. Я просто додам трохи води. В кінці кінців я збожеволів. Так було не лише того дня. Це вже траплялося? Можливо, кілька днів до того. Не поспішай, хвилинку віддихайся. Не чіпай мене, будь ласка. Я пам'ятаю, ніби не був собою. Я пам'ятаю, що був ніби позаду себе і спостерігав, як іду до машини від дому. Це було ніби я був там. Я прийшов, але Ти вийшов зі свого дому, Басіл? я ніби сам дивився на себе через камеру відеонагляду. Мене повинні були спіймати. Я не знаю, що сталося. Я пам'ятаю, що це привиділось мені за кілька днів до того. Але це те, що я пам'ятаю. Я бачив себе, як виходжу з будівлі зі зброєю.
Я мав зброю вдома, тому що думав, що прийде поліція. Щось зі мною не так. Щось не так. Це реально. Бо я боюся поліції, і в мене є для цього вагомі причини. Тому я приніс додому рушницю. Я думав, що котрийсь з вас прийде, виб'є мої двері. Я цього не витримаю. Не збираюся здаватися. Залиште мене в спокої. А потім... Я не знаю, чому захотів взяти зброю з квартири. Я пішов. Я знаю чому. Потім відніс її і сховав в сміттєвий бак у кущах у лісі. Але я впевнений, що це було. За тиждень до цього я не робив цього. Дивився на себе, як крізь відеокамеру. Це не має сенсу. Був там, а зараз тут. В якому місці сховав рушницю, Басіл? Біля дороги. Не думаю, що це було тижнем раніше. Можливо, ні, я не знаю. Знаю лише, що взяв ті заіржавілі кулі. Боруцький також зізнався поліції, що після третього вбивства поїхав до лісопилки біля озера і хотів убити товстуна. Він не назвав його імені, а також мотиву, але сказав, що тому чоловікові пощастило, оскільки його не було на робочому місці. Також він додав, що без роздумів вбив би поліцейського, який став би на його шляху. Після того, як зрозумів, що його активно шукає поліція, він вирішив сховатися. Доїхав до лісу і лежав на животі понад годину, обдумуючи наступний крок. Потім йому зателефонував диспетчер і написав брат з пропозицією здатися. Добре, сер. Що зараз відбуватиметься? Ми відвеземо тебе до суду під заставу у Пембрук. Добре? Це буде коротка поїздка. Ти побачишся з людьми, побачиш суддю. Дякую за сьогоднішню розмову. Я знаю, що не повинен. Година 14:40, 23 вересня 2015 року. Вимикаю запис по закінченню розмови з Басілом Боруцьким. Боруцький зізнався у жахливих злочинах, але виправдовував себе, сказавши, що у всьому винна система, яка щоразу засуджувала його за домашнє насильство, і жінки, які його ніколи не слухали. Напередодні суду намагалися провести психіатричне обстеження Боруцький, але він знову закрився і не відповів на жодне запитання психіатра. Через деякий час лікар просто вийшов і повідомив, що оцінка психіатричного стану підозрюваного неможлива. У грудні 2017 року відбулося судове засідання. За 3 скоєні вбивства Басіла Боруцький засудили до довічного ув'язнення з правом на умовно дострокове звільнення через 25 років. Відсидіти весь строк Боруцький не судилося. У березні 2024 року, перебуваючи у в'язниці, він помер. На той час йому було 70 років. Незважаючи на те, як для себе Боруцький трактував вбивства своїх 3 колишніх жінок, всі ми розуміємо, що це лише виправдання. І всі ці жінки покинули його не через гроші. З часом вони пізнавали його краще і робили висновок залишатися від нього подалі. Але, на жаль, це їм не допомогло. Ця справа є доказом того, що у сучасному світі, мабуть, жодна держава, якою б розвинутою не була її система правосуддя, все ще не в змозі повноцінно захищати жертв домашнього насильства. Бережіть себе та своїх рідних. Дякую за перегляд. Як завжди, залишайте коментар до цього відео, ставте вподобайку та підпишіться, хто ще цього не зробив. Миру вам. До наступної зустрічі.